Невже форма має значення? Є речі, у які ми віримо просто тому, що вони здаються переконливими. Сніфтер для бренді масивний, важкий, з широкою чашею, схожий на втілення гастрономічної серйозності. Флюте для шампанського, стрункий, елегантний, видається єдиним правильним вибором для бульбашок. Тюльпаноподібний келих для віскі скидається на інструмент справжнього знавця. А тепер погана новина. Наука з частиною цього не погоджується. І погана новина номер 2. Певні з цих келихів створили геть не для того, щоб поліпшити смак напою. Це відео не про те, що пити правильно і чи правильно пити взагалі, а про те, чому форма келиха взагалі має значення і де традиція розійшлася з фізикою. Вітаємо! Ви на каналі Історія на тарілці, де ми говоримо про їжу, історію, культуру та їх взаємозв'язок. Попереджаємо! Нас не можна дивитися на порожній шлунок. А тепер до чергової історії. Перш як обговорювати форми, треба зрозуміти одну річ, про яку більшість людства не думає. Приблизно 75% того, що ми сприймаємо як смак, це насправді запах. Не те, що відчуває язик, а те, що вловлює ніс. Ароматичні молекули піднімаються з рідини, потрапляють до носової порожнини, і саме там формується основна частина смакового враження. Та маємо проблему: у будь-якому алкогольному напої є етанол. І етанолова молекула легша, ніж більшість ароматичних сполук. Він випаровується швидше і утворює над рідиною щільну хмару. Якщо ця хмара концентрована, то ніс отримує передусім різкий спиртовий удар, тому тонші аромати за ним просто невідчутні. Ніс буквально анестезується. Науковці з університету Іллінойсу, які досліджували вплив концентрації етанолу на сприйняття аромату, встановили, що вища концентрація спиртової пари над напоєм, то гірше ніс розпізнає решту запахів. Це не суб'єктивне відчуття, а фізіологія. Отже, ідеальний келих для міцного алкоголю – це не той, який максимально концентрує аромати, а той, який дає ароматам вийти, проте водночас дає важкому етанолові змогу частково розсіятися. Баланс, а не концентрація. З цим розумінням погляньмо на класичні келихи. Сніфтер – широка чаша, склянка з вузьким горлом. Це, мабуть, найвпізнаваніший символ серйозного вживання алкоголю. Бренді, коньяк, арманьяк, вечір у кріслі, книжка, камін. Але ось що цікаво щодо хімії. Широка чаша сніфтера створює значну поверхню випаровування. Коли ви тримаєте склянку в долоні і тим самим грієте, то випаровування відбувається ще інтенсивніше. Все це піднімається догори, а вузьке горло отримує пару всередині. Тому, зрештою, над рідиною збирається надзвичайно щільна хмара, де етанол захоплює понад 95% об'єму, а вся решта ароматичних сполук менше від 5%. Коли ви нахиляєте такий келих до носа і вдихаєте, то ніс отримує передусім масивний удар спиртової пари. 3-4 вдихи і нюхові рецептори тимчасово глухнуть. Ті тонкі ноти ванілі, дуба, сухофруктів, які обіцяє пляшка, стають майже недоступними. У всякому разі, для непрофесіоналів. Максиміліан Рідель, керівник знаменитої австрійської компанії Рідель, яка виробляє скло для вина і алкоголю, сказав колись: «Сніфтер – це однозначно найгірша склянка не тільки для коньяку, а й для будь-якого іншого напою». І додав, що коли створюють новий келих, то першим критерієм завжди стає одне правило – нова форма не може працювати так погано, як сніфтер. Тоді чому сніфтер взагалі існує і чому його так люблять? Відповідь не пов'язана зі смаком. Згідно з дослідженням виробника скла Арсіліка, сніфтер з'явився у 16 сторіччі. Спочатку серед простих людей, які пили дешевий фруктовий бренді поганої якості. Висока концентрація етанолу в носі при вдиханні прискорює всмоктування спирту через легенів кровотік, набагато швидше, ніж через шлунок. Простіше кажучи, сніфтер допомагав швидше відчути ефект від дешевого алкоголю і при цьому притуплював відчуття від поганого смаку. З часом він став символом статусу, а статус і функція – дуже різні речі. А тепер до флюте – це вузька висока склянка для шампанського. Має бездоганну репутацію. Зберігає бульбашки, виглядає елегантно, направляє аромат. Перше твердження – правда. Вузьке горло дійсно уповільнює втрату вуглекислого газу, і бульбашки живуть довше. Те, що в широкому келихові шампанське вмирає за 3 хвилини, підтверджено тестами. Але аромат зовсім інша справа. Флюте настільки вузьке, що ароматичні молекули фізично не мають простору розвинутися. Вони піднімають
тримаються тісною хмаринкою і розсіюються до того, як потрапляють у ніс у достатній концентрації. Саме тому сучасні сомельє все частіше переходять на келихи у формі тюльпана або навіть звичайні келихи для білого вина, ширші, що дають аромату розвернутися, але при цьому зберігають достатньо вуглекислого газу. Флюте виграло у того, що називається купе, не тому, що краще для смаку. Воно виграло у 20 сторіччі, коли виробники шампанського після Першої світової активно просували свій продукт як символ святкування і елегантності. І флюте з його стрункою формою краще підходило для цього маркетингового наративу. Купе асоціювали зі старим світом, флюте з новим. Але краще для аромату? Однозначно ні. До речі, у нас є окреме відео про історію шампанського, радимо подивитися. На тлі цих двох прикладів є один келих, який був створений у зворотній логіці, не з традиції чи естетики, а з позиції наукового завдання. Гленкерн з'явився у 2001 році. Раймонд Девідсон з одноіменної шотландської компанії розробив його у співпраці з майстер-блендерами 5 найбільших віскарних компаній Шотландії. Завдання було конкретним – створити келих, який максимально розкриває аромат віскі і при цьому не перевантажує ніс етанолом. Так і з'явилася широка кругла чаша внизу для вільного обертання і аерації. Плавне звуження всередині, щоб природні конвекційні потоки піднімали ароматичні молекули вгору. Відносно вузький, але не екстремальний вихід, щоб сконцентрувати аромат, не перетворюючи його на спиртовий туман. І легкий розкрив самого краю назовні, що дозволяє важчому етанолу частково розсіятися, а легшим ароматичним сполукам залишитися. Це перший келих в історії, схвалений асоціацією шотландського віскі і прийнятий усіма дистиляторами Шотландії та Ірландії. Не через традицію, а через функцію. Є ще один момент, про який майже ніхто не говорить, але який підтверджений наукою. Японські вчені у 2015 році розробили спеціальну камеру нюхальника. Пристрій здатний фотографувати пару етанолу, що випаровується з келиха. Знімки виявилися приголомшливими. Залежно від форми келиха, хмара спиртової пари утворювала абсолютно різні візерунки. У вузьких келихах вона збиралася концентрованим стовпом прямо у центрі горла. У ширших розподілялася кільцями. Центр горла давав менш концентровану пару, краї ще менше. Це означає, що якщо ви тримаєте ніс над краєм келиха, а не над центром, ви отримуєте менше етанолу і більше складних аромів. Саме тому досвідчені дегустатори тримають келих під кутом і вдихають збоку, а не зверху. Це не снобізм, а чиста фізика. Хвилинка уваги для тих, хто ще не підписаний на наш телеграм-канал. У нас там не тільки анонси нових відео, а ще й безліч цікавих історій і фактів, які ми не публікуємо на Ютубі. Посилання у описі і прямо зараз на екрані. Тепер згадаємо про стем. Ніжку келиха. Вона дійсно важлива для вина і шампанського. Тримаючи за ніжку, ви не грієте напій долонею. Для білого вина, яке подається охолодженим, це критично. Навіть кілька хвилин тепла від руки підвищують температуру і змінюють баланс аромату. Але сніфтер тримають за чашу, щоб гріти бренді. Для чого? Теплий бренді активніше випаровує важкі ефіри, молекули, відповідальні за глибокі деревні та фруктові ноти, які при кімнатній температурі майже не летять. Тут тепло – інструмент. Але важливо розуміти, цей інструмент добре працює для бренді і погано для більшості іншого міцного алкоголю. Сніфтер з віскі – це помилка, яку роблять дуже часто. До речі, про віскі та скотч у нас також є відео, якщо вам цікава ця тема. Посилання буде в описі. Ну і нарешті поговоримо про пивні келихи. Це найрізноманітніша категорія, і тут найбільше плутанини. Пілснер келих, висока конічна склянка, справді показує прозорість і потік бульбашок. Але для аромату він не оптимальний, занадто відкритий. Келих для пшеничного пива з розширенням на горі залишає місце для густої піни, яка насправді є не тільки естетичним елементом. Піна утримує ароматичні сполуки і уповільнює окислення. Ось чому добре налите пиво з гарною піною смакує інакше, ніж те саме пиво без неї. Але найцікавіше – бельгійські келихи. Тюльпани, купи, великі розтруби. Кожен монастирський або ремісничий стиль має свою форму, і ці форми справді підібрані для конкретних стилів пива. Ламбік і гьоз, кислі, складні з тонкою карбонізацією, подають у флюте, де бульбашки ледве помітні. Дюбель або трипель у широких тюльпанах, де ефіровий аромат може розвинутися. Гіннес у спеціальному келихові з талією, яка допомагає формувати кремову голову при каскадному наливанні. А якщо говорити про нестандартні приклади вживання алкоголю, японська система подачі саке є однією з найцікавіших. Очоко – крихітна чашечка, яка вміщає від 20 до 40 мл. Існує не просто як данина традиції. Маленький об'єм означає, що саке швидко
швидко закінчується, а значить, сусід по столу наливає вам наступну порцію. Хтось завжди повинен наливати комусь іншому. Це робить пиття фізично комунальним актом. Не можна напитися самотужки, не порушивши ритуал. Японці навіть придумали слово «номінікейшн» від «номі» – пити і «communication». Особливість форми рюмки закодовує соціальну взаємодію. Отже, форма келиха справді впливає на те, як ви сприймаєте напій. Але між тим, як це пояснюють маркетологи, і тим, що показує наука, є суттєва різниця. Сніфтер красивий і статусний, але з точки зору аромату один із найгірших варіантів для міцного алкоголю. Флюте зберігає бульбашки шампанського, але жертвує ароматом. Гленкерн – єдиний масовий келих, реально спроєктований під наукові вимоги, а не традицію. Певні келихи найрізноманітніші і найточніші у своїй відповідності стилям. Тож, коли наступного разу офіціант принесе вам віскі у сніфтері і ви відчуєте різкий спиртовий запах, знайте, що це не напій поганий, а скоріше за все келих.